Учасники символічного еко-велопробігу стартують поблизу флагштоку в Тернопільському парку «Сопільче». Далі вони їдуть до входу в парк, звідти прямують до скейт-парку і фінішують біля флагштоку. Однією з перших завершила велопробіг тернополянка Марія Дурня. Ціла моя сім'я приймає участь. Я, чоловік і діти, четверо дітей наших. Всі на велосипедах, всі приймаємо участь у таких заходах, стараємося не пропускати. От, на Озеряні, в Озеряні брали участь, ну і в таких подібних. До еко-велопробігу долучився Анатолій Береславський. Чоловік з Попасної Луганської області. Розповідає, 2 роки тому переїхав до Тернополя. На сьогодні такі акції екологічні дуже важливі. З-за російсько-української війни наша екологія постраждала і ще буде сотні років відновлюватись природа і наша планета. Тому що це не є тільки біда України, це біда всього світу. А такі акції вони об'єднують людей, об'єднують дорослих, молодь і показують, що якщо кожен збереже, зробить хоч якусь маленьку частку, принесе ту кришечку пластикову або пусту металеву банку, то ми збережемо нашу планету і нашу Україну. Давно катався на велосипеді, катався в своєму місці, але так сталося. Були такі теж акції, ми проводили неодноразово. Дуже багато акцій з участю велосипедистів. Але на сьогодні тут придбав знову велосипед і катаюся. До сьогодні еко-велопробігів у Тернополі не організовували, розповіла директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, участь взяв 51 велосипедист. Під час заїзду не визначали переможців. Такою ініціативою ми хочемо нагадати тернополянах за такий екологічний вид транспорту, як велосипеди, закцентувати увагу на велодоріжках, які знаходяться в нашому місті, нагадати тернополянах і за правила дорожнього руху для велосипедистів, оскільки збільшується кількість аварій за участі велосипедистів. Паралельно нагадати і тернополянам про велодоріжки і про те, що потрібно бути більш толерантними по відношенню до звичайних пішоходів з боку велосипедистів і також на оголосити пішоходам, що є велодоріжки, і потрібно теж мати це на увазі. Від початку року в області за участі велосипедистів трапилося 3 аварії, під час яких травмувалися 4 людей. Торік таких аварій було 2, повідомила речниця патрульної поліції Тернопільської області Леся Пелих. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.